2 листопада на Закарпатті почало діяти нове епідемічне зонування. Згідно з оновленим карантинним поділом, міста Ужгород та Берегово, Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони Закарпатської області потрапили до червоної зони карантинних обмежень. Червоної зони, в якій перебував я вже тиждень, Перечинський район, додали іще червону зону, це місто Ужгород, Ужгородський район, Великоберезнянський і місто Берегове. Щодо інших адміністративних територій, то тут буде діяти зонування в залежності від завантаженості ліжок. На Закарпатті – один з найвищих показників смертності в Україні від коронавірусної інфекції. І, як зазначають спеціалісти, забирає недуга життя не лише старших людей, які в зоні ризику, більше 60% – це молоді люди 40-50 років. Зростання кількості хворих – це наслідок порушення карантинних вимог. Якщо ми говоримо станом на сьогодні, то, до прикладу, місто Ужгород – це більше 400 на 100 тисяч населення, Великоберезнянський район – більше 800 на 100 тисяч населення. По Перечинському району місто Берегове аналогічна ситуація – більше 400 на 100 тисяч. Вікторія Тимчик зазначила, що у разі погіршення динаміки медична система просто не витримає. Якщо система медична буде навантажена, на жаль, ми не зможемо забезпечити їх медичною допомогою, і разом з тим буде гостро відчуватися нехватка медичних кадрів. Голова Закарпатської ОДА зазначив, що в обласному центрі 4 лікарні першої хвилі, тобто ті, які перші приймали пацієнтів, інфікованих COVID-19, вже заповнені на 100%. Із 4 лікарень на сьогодні в рамках того ліжкофонду, який був виділений в кожній з них лікарні, ми на 100% заповнили все. Це в тому числі і лікарня міська, центральна міська клінічна лікарня, засновником якої є міськрада міста Ужгорода. І, на жаль, навіть ужгородці, які сьогодні потребують госпіталізації при підтвердженні факту інфікування на небезпечну хворобу, ми вимушені транспортувати їх в межах так званого терапевтичного вікна 60 хвилин до тих лікарень, які сьогодні ще мають ліжкофонд. Антирекорди кількості ковідних хворих щодня, результати тестів треба по 3-5 днів чекати. Медзаклади Ужгорода переповнені, пацієнтів транспортують у інші лікарні краю. Вже навіть є смертельні випадки. Місто виявилося не готовим до такої епідситуації. Люди налякані, адже можуть залишитися сам на сам зі своєю бідою. Страшно, звичайно, що страшно. Ну, але що робити? Треба берегтися, носити маски. Я чула, але куди положать? То вже, як казати, вирішує лікар, чи на рівні мерії. Вони до останнього мають боротися, вони оціювати будуть. Ну, люди добрі, ну, куди це годиться? Хай роблять, як у Китаї, як у других странах, мобільні хай роблять. А куди гроші дівають? Оце куди гроші дівають? Стільки грошей, і вони у дороги. Де? Я не бачу нормальних дорог. Дивіться, цілка, пуста абсолютно лікарня, ота ветеранська. Там багато койко-місць, наскільки мені відомо. Ресурси є. Бажання потрібно, як кажуть, воля. І, будь ласка, хай люди, які відповідно відповідають за це, повинні попрацювати. А не тільки піаритися. Про ріст захворюваності медики попереджали заздалегідь. Проте медзаклади потерпають від нестачі ліжкомісць, персоналу, обладнання, зокрема ШВЛ та кисневих концентраторів. І це тільки початок другої хвилі, тому треба діяти негайно. Я не розумію, наприклад, чому не розгорнуті в повному обсязі ліжка, хоча б 30% ліжкового фонду. Ужгородській районній лікарні – це раз. Нам треба подумати про резерв, ми не знаємо, що буде завтра. Тому моя пропозиція на базі НТО реабілітація. Є такий центр у нас, де є умови, де можна розгорнути сотню ліжок. Влада про це повинна думати. Тобто не коли вже біда, отак пік пішов 2 тижні і починається оця біготня. Паралельно треба дбати про забезпечення резервного медперсоналу, тобто працювати на випередження. В першу чергу оглянути всі приміщення, які придатні під встановлення нових ліжкомісць, виділити кошти на те, щоб облаштувати їх, розконсервувати ці приміщення. Другий момент – це закупівля обладнання. Бачимо міста, які потурбувалися про це, отримують зараз необхідне обладнання медичне, але замовляли вони його кілька місяців тому. Тому треба вже зараз замовляти це обладнання. В першу чергу мова йде про лабораторію, щоб оперативно мати можливість робити багато тестів, щоб місто мало свою власну лабораторію.
Зранку у вівторок підприємці зібралися перед центральним входом авторичового ринку краснодонців в Ужгороді, аби висловити протест щодо заборони роботи, пов'язаної з обмеженнями червоної зони. Люди обурені, кажуть, всі інші ринки Ужгорода функціонують, торгівля в місті працює, лише їм заборонили. Що, це подвійні стандарти або ж як? У нас забирають єдине право на працю. І ми мусимо працювати, у нас є сім'ї, у нас є зобов'язання, у державі проблеми. Звідки ми візьмемо кошти? Будемо ходити потім грабувати когось? Чи як? Як ми маємо жити? Я хочу працювати. Я хочу заробити ці кошти і нікого нічого не просити. Чого нам не дають робити? Ми прийшли на роботу, ринок зачинено. По всьому місту працюють приватні підприємства. Тут все на відкритому повітрі. Я вам скажу, що вірус передається більше у різних супермаркетах, ніж на ринках, але чомусь нам працювати не можна. При тому, що ринки у місті працюють, ринки у районі працюють, не працює тільки наш ринок. Справді, в Ужгороді всі магазини відчинені, у тому числі промислові магазини, ринки також. Ось, до прикладу, на П'яному базарі кипить торгівля одягом, взуттям тощо. Люди вимагали пояснень від керівництва ринку, кажуть, ніхто нічого їм не пояснив, але очільник до людей не вийшов. Є адміністратор, є люди, які з ними спілкуються, ну, виходити до людей. Представники адміністрації пообіцяли підприємцям, що хто не працює, оренду платити не будуть, а це з точки 50 гривень у день. Проте люди незадоволені, хочуть працювати. З цим пішли під стіни обласної ради, адже з'ясувалося, що ринок відноситься до Баранинської ОТГ Ужгородського району. Заступник голови райради пояснив телефоном, що виконують рішення регіональної і державної комісії ТЕБ та НС щодо обмежень червоної зони. Відповідно до 641 постанови забороняється робота речових ринків. Ваше питання полягає у рівності. Всіх або нікого? Я почув. Зараз я розмовляю з керівництвом державної, регіональним представництвом державної продспоживслужби та керівництвом головного управління національної поліції щодо забезпечення дотримання абсолютно всіма суб'єктами тих обмежень, які встановлені державною комісією. Щодо відновлення роботи, найближче засідання Державної комісії ТЕБ та НС заплановане на найближчі дні, де розглянуть питання послаблення обмежень у Закарпатті. А поки, зважаючи на погіршення епідситуації, дотримуватися всіх норм червоної зони зобов'язані усі.